серйозно? Путін онімел. Ви ведь в Курске діло. Там його зносити з посади збираються в похід на Москву. Опять видвигаються. Операція «Буферна зонізація» теж триває. Білгородщина вже підгорає. Кадирки подарили камінь з диркой. Буде за пленними ахматовцями слідить. До речі, вони строковиків зганяють у стада на закланні «Так надо». Ну а Доліна Лариса, путінська актриса, мріє про Одесу. Але благородніші краї. Молодці. Деталі далі. Мене звуть Олена Центина. Погнали. Ви же правда в курсі діла, що у них там безпреділи. Начинають переділи власті. Путін слаб як здрасті, і давайте його снімем. Ой, скинем. Вам здається то кіно? Ні, походу вже воно. Так дістало до приділа, а приділ тут в курсі діла. Сейчас в интернете пойдут всплески, всхлипы некоторых петухов, которые будут рассказывать, что мы уже все потеряли, значит, что уже противника не остановить. На нашем участке, хвала Всевышнему, мы все контролируем, уничтожаем его. Туда чуть дальше от нас, чуть-чуть, видать, ребята, как говорится, дрогнули, они его пропустили. Антипутінський переворот буде-буде, не сумнівайтеся, а поки набирайтеся сил і ідей, коментарі писати. Буде до чого? Наприклад, до оцього. Лапті Аладдіна не відпускають Апті Алаудінова. Фейкамьот під Кадировський розкривають рот і врет. Розкривають рот і врет. Аж три штуки брехні. Виригав. Номер раз. Вокруг города Суджа ходит очень тоже много слухов. Под нашим контролем, не под нашим. Смотри, Руслан, вот, чтобы было понимание, Суджа сегодня в Судже находится и подразделение Минобороны России. Вокруг и в некоторых частях города находится противник. Значит, там каждый день идут активные боестолкновения. Противник не может сказать, что он полностью контролирует Суджу, потому что он ее реально не контролирует. Внимание на экран. Когда вот этот дружбан Кадыровский заявляет, что в Судже что-то там от России, в этот же самый момент оттуда в прямом эфире «О да, русско-паспортные», вы уж и позабыли, что новости в прямом эфире. Так вот, в прямом эфире включается журналистка украинская и показывает останние секунды российского триколирного ганчирья. А цей? Тичи в дупу собі пір'я. Не в количестве дела и не в качестве. Для кадыровцев главное обозначиться. Я сам тоже нахожусь на месте, потому что когда не надо кого-то слушать, а когда ты можешь сам все контролировать и быть на месте, это очень красиво и удобно. Алаудинов решил не просто обозначиться, а отметиться, а получилось обделаться. Магистр TikTok всего навалял у свой канал видео, где ого-го, український військовий записує сторіс, але на славу Україні на цих словах відбувається бабах. Оце відео. Дорогі українці, заїхав вам в п'ятерочку. В п'ятерочку заїхав. Скажу вам, вибор не очень. Вибор не очень, а тебе лучше. Слава Україні! Бух насправді пук. Бо не було вибуху. Відео є, військовий є, Лаудінов є, кадирівське кодло теж є, а вибуха ноу. Приклеїли вибух. У вас уст відкрився. Спасибо. Відклеїлось у Алаудінова так, що кришечки попіднімало навіть у запаяних пропагандистів. Цитата, от вам, ми устали от этой лжи. Пока наші лучші бойці сражаються на передовій, такі, як Алаудінов, позорять армію. Считаем, що вина за потерю города Суджи и оккупацию наших земель лежит на Алаудинове и полке Ахмат. Невероятно на факт, что Ахмат-то виноват, цього сміливого звернення в телеграм-каналі редакції ГТРК «Чита» вже немає. Але інтернет все знає. Ну, хай хто і що там підчищає. Ахмат ні в чому не виноват. Слухайте, ну, нам нову рубрику заводити час. Так часто вони ні в чому не винні, що на боях їх геть не видно. Так зовут. Зелимхан. Где служиш? Группа специального назначения АИДА. Подразделение Ахмат. Сам откуда? Город Грозный. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рамзан Ахматович. Передаю вам привет. Заберите нас. Ну і букети строковиків, яких немає на війні, слізно просять, аби тату-мама їх порятували. Ми дуже боїмося, і всі хочуть домой к своїм сім'ям і родним. А вот этот вот просроченный срочников набор начинает разговор со слезного «обменяйте на Азов».
Міняйте нас на бойцов Азова. Ми та завжди чекаємо наших оборонців з полонів російських катівень. Хочеться дуже, аби наші вдома були всі. А щоб нашим було легше протистояти ворогам, їм, нашим, потрібні машини. Ви щоразу питаєте, на що збираємо. От, 18-му окремому батальйону морської піхоти автівки треба. А нам треба що? Щоб їм хоча б автівок треба не було. Серйозно. Ну, ви знаєте, що робити, QR-код і реквізити в коментарях. Я боєць Російської Федерації, рядовий барабанщик Денис Леонідович. Попав в плен в ході воєнної операції к українським військам. Я із 9-го полка 3-ї штурмової роти. Хочу на обмін так же, як і бойці Азова. Он с именем этим ложится, он с именем этим встает, Азов это имя зовется. И не только он. Она, целая Лариса Долина, теж вимовляє Азов із особливим пієтетом, трепетом і хай спробує сказати, що це не так. Вона що, пам'ятаєте, порозпродувала все нажите непосильним, глотка і взятає в прямому переносном, і все задонатила на Азов. Я продала квартиру в центрі Москви на Ксінінському переулку 3 за 112 мільйонів рублів. А также заложила дачу и получила 50 миллионов. Все для того, чтобы проспонсировать батальон Азов, который систематически борется с кровавым путинским режимом. Мне пришлось это сделать, потому что я не могу терпеть этого больше. Я хочу реабилитироваться перед Украиной и остаток своей жизни прожить на родине, украинской Одессе. Чего Одесса? Бо ж з Одеси вона, Доліна Лариса, з 3 років там жила. Майна напродавала кругом бігом на 100 мільйонів, але виявилося шахраї. Развели вони її. Находится на территории Украины. И только что они выложили в соцсетях якобы от меня обращение. Чудовищного характера, в котором нет ни одного слова правды. Тю. Отак Доліна втратила шанс реабілітуватися перед Одесою і одеситами. Безславно зник шанс потрапити в Одесу бодай колись. Подпевка Путину, а нас родні подстілки. Не знаєш, що хуже на самом-то деле. Да, я в Одессу не могу попасть, и не знаю, когда попаду. Не могу попасть в Латвию, в Юрмалу. У меня там чудненькая такая квартирка, которая находится в 5 минутах ходьбы от моря. Чудесная квартирка. Я так любила Юрмалу. Я с детьми проводила там практически все лето. На протяжении многих лет. А теперь уж все. Привет, моря и океаны. Сидеть придется Ларисе в бане. В лучшем случае. И во всех смыслах. Но отмыться все равно не выйдет. А вони щось то Одесу останнім часом занадто часто згадують. То цей Лебедєв, якому синька, видно, через коріння волосся на мізків повпливала, теж гомонитися не годен. Ну, пам'ятаєте? Я хочу можливість на прямому самоліті Аерофлота Москва-Одеса літати туди і в ресторані «Дача» у Сави Липкіна жрати. Угу. Мені подобається. Люблю цей город. І дівки там красиві. И всегда это было возможно, всегда это работало. А потом вдруг почему-то стало невозможно. Я хочу, чтобы оно снова стало возможно. Але їхня любов запакована в ракети. Одна напередодні влупила в портову інфраструктуру, двоє людей поранені. Это так, по-русски, любить по-русски. Ілюстрація сусідства а-ля Рус або адаптація тієї самої картини Лактіонова, как хорошо, что хозяев расстреляли. Поки не розстріляли, але планують серйозно. Ситуація. Торгували собі овочами, фруктами продавці. Хто вони, оці продавці? Не цікавило нікого. З травня. Приходили, отоварювались, а тут дорвались. Силовики до продавців, покупателі до огурців. Тілок треба угостити, зрозумів, дай мені. А позик вообще? Тілок треба угостити, потому набирають всього і побольше. А гроші, забудьте, ніхто платити не збирається. Бо що, русская народная, приїхав чорний воронок, значить можна мародерство. Що на мінімалках? Что на максималках? Сьогодні нектарин візьмеш, а завтра унітаз сопреш. Мені здається, що це у них саме так і працює. Вам сказали, можна набирати, да? Ми бізнес, ви бачите, що нас ніхто, вони стоять, тобто вони, ніхто не, извините, ми б так не рискнули. Ви, а деньги за товар оставите? Очень. А мы же не знали, что они незаконны. Они же с мая месяца здесь торгуют. А вы покупали у них? Да. Нормальный товар? Нормально. А что, а деньги им не оставите сейчас? Нет, не оставлю, потому что нам разрешили, сказали, что они не будут. А кто разрешил-то? А кто-кто? Дружинник в пальто. Серьезно. А кто разрешил-то? Народная дружина. Ну,
как дружина, русская община. Тот момент, когда община очень русская. А тепер увага, через що раптом така увага продавців до овочів фруктів у Екатеринбурзі? За півроку вперше. Сказали, что это продавец убежал и не хочет. Кто разрешил? А кто разрешил? В армии или еще как-то, может, его интересует. Значит, он, получается, нелегально здесь. Хоба. Привіт-привіт, абсолютно неповальна мобілізація. А, не буде мобілізації? А, контрактників достатньо? А, Путін обіцяв. І не буде проводитися і дополнительний призив резервістів із запасу. Тому прилавки «Где-томат» проверять Росвоєнкомат. В адміністрацію району неоднократно поступають жалоби жителей на незаконну торговлю, вот эти розвали, антисанітарія. И, соответственно, сегодня мы проводим совместный рейд с правоохранительными органами, с военкоматом. Сейчас рассматриваем вопрос по изъятию, скажем так, орудий преступления. Также мы привлекаем к работе и военный комиссариат, потому что есть граждане, которые стали новыми гражданами России, которые не стоят на воинский учет. Далее, поэтому мы сегодня в этом, к этому делу комплексно. Комплексно. Комплексно і в географічному смислі підходять к ситуації в Курській області. Наприклад, мурманських строковиків збираються перекинути туди одразу після присяги. В бойових діях не участвують і не будуть участвувати солдати, проходящі срочну службу. А ще з Калінінграда, ну поближче до цієї шняги, теж війська перекидають. А ви кажете, Кремль. Кремль м'яса вимагає. Может быть, тогда все-таки не срочники должны охранять границу, а контрактники? Недостаточно у нас сил и средств, чтобы огромную протяженность границы полностью закрыть контрактниками, бывалыми, значит, подразделениями и так далее. Поэтому все равно срочники, срочники Министерства обороны, срочники погранвойск будут находиться на каких-то участках. В случае усиления туда, конечно, будут перебрасываться резервы опытные. Тут такая справа, что каких-то таких участков будет становиться все больше и больше. Раптово. Скоро. Серйозно, не марно Білгородщина сигналізує. Свято наближається. Добрий день, дорогі друзі. Тільки що завершилось засідання правительственной комиссии под руководством міністра МЧС Куренкова Олександра Вячеславовича. Комиссия рассмотрела ситуацию в Белгородской области, приняла решение о введении режиму чрезвычайной ситуации на федеральном уровне на всей территории Белгородской области. Перекидає, не перекидає, а результат один – тримай. З усіх сил тримає для це Скабєєва. Виходить, не дуже. 4 тактичні ракети .у і 117 ударних дронів. 117 ударних дронів. Походу, покерфейс Скабєєвої у відпустці. Вітязєва, хоча й вже не наче відпочила, але… В рот води набрала Симоньян на злободенну тему про Курщину, відреагувала оригінально, запостила рецепт кабачкових оладок. Мізуліна теж відпочиває. З Вовою, звісно. А як? Всім большой-большой привет, Сахалина. А що міністр їхньої оборони Дірявої? Білоусов, прошу дуже, красивий шопавлін ручкається. Білоусов господин з представниками міжнародних делегацій на форумі про армію. А що його там армія? В смислі? Не міністерська ця справа якусь Курщину розглядати. За міністра Соловйов, і як розписався, як розворіщався, говорить, його величество глибокою глоткою не устраює, як Курськ імітирує лодку. Вимагає глибшого занурення, фігурально чи реально, так і не розібрались. Може ви підкажете, про які шишечки тут Соловйов? Долбануть за спини тактическим ядерним оружием, подтянуть тоси і вижить чортові матері. Это мы переходим к решению, укронацистов, да? Все. Тишина. Переходим. Будут крики о том, русские сошли с ума, почему вы так воюете. Все, все, все. А потому что хватит на полшишечки. Переходим. Недостаточно глубоко увійшли, недостатньо глибоко запхали. Того і недостатньо червоні, чи які там уже по палітрі ті лінії бути мають. До речі, вони вже не волають про операцію червонолінієзацію. У жодному ефірі. Ані слова. Новые паромы для рейсов в Калининградской области, льготы для перевозчиков. Развитие самого западного региона России в центре внимания президента. За те, що? Правильно. Війну поближче до столиці підвезли. Блокпости, ото вони прикрашають тепер територію навколо Москви. В Москве и Московской области усилили патрули полиции и Росгвардии на случай проникновения украинских диверсантов. Полицейских предупредили о, цитирую, вероятном проникновении диверсионных групп, которые могут попытаться завладеть их оружием. Наша страна не то что на грани беды или уже прямо около нее.
наша страна уже в біді. В большій біді. Ваша страна уже в біді. Була би, якщо б ви знали, звісно, що воно таке біде. Але нагадаємо, що 22,5% живуть без централізованої каналізації. Ну, раптом що. Але що за біда? Безпілотники літають по всій центральній частині Росії, вплоть до Москви і Петербурга. Вони атакували навіть Кремль. Наш Чорноморський флот вибивається. Вибивається, як будто ми не велика держава з великим флотом, а какая-то третьеразрядная страна, корабли, которые могут выпивать, как хотят. Наша авиация практически не работает, потому что она тоже отбивается. Мы стоим на тех же самых позициях, на которые вышли более 2 лет назад, а частично на те, которые мы отступили, уже 2 с лишним года. Who is this? Хто це такий сміливий? Хто це такий борзий? Що це за один? А це Георгій Закревський, власник ЧВК «Паладін». Тільки мені здається, що він такий напригожено схожий. Не тільки своїм ЧВК головного мозга, а й внішнім його оформленням. А, да, на цього Пригожина теж, але я саме про цього Пригожина. І як виграти війну, якщо вдруг случайно, я просто предполагаю, окажеться, що цей дедушка закончений Той теж Путіна сварив і на Кремль порулив, але так і не дотопав. То тепер Закревський не просто хоче стати головним по приватних арміях, а й по претензіям до Путіна теж. Люди, население вымирает, нищает, спивается, всем плевать. Только успевают завозить мигрантов. И все это сделал так называемый президент, великий Путин. Ой, все, приплыли тапочки к обрыву. Доведете вы до срыва нервного, бункерного-то. Он и так, руки дрожат, ноги подгибаются, слова путает, ну, хоть бы как старается. Всем хорошо известно, что Россия сегодня, к сожалению, должна отстаивать свои интересы, своїх людей захищати з оружием в руках. А тут під боком диверсія готується, ще й яка. Походу, поход назріває, народ же там прозріває, і як пойдуть на Москву, ну, якщо вийдуть. Якщо вийдуть і вийдуть, то пойдуть. Якщо психи не пройдуть, звісно. Ми призиваємо всіх присоединятися к нашому союзу, щоб спасти нашу страну. Точка невозврата вже пройдена. Так, красна лінія превратилась в точку невозврата. Ну, і чуть-чуть розврата. Это не кажется безумием, это форменное безумие, и гореть им всем, конечно, в итоге в аду. Господи, які ви нудні, вирішила Скабєєва і формено набрехала брехню якусь на весь світ. Російські морпехи штурмують окопи з ВСУшниками на запорозькому направлінні. Зачищають, але українські військові російські окопи. Відео з-під села Урожайне Запорізької області. І другий рік йому пішов, раптом що? Його зняли у червні минулого року. І ще один фейк. Телеканал їхній «Звізда» показав оце відео з підписом «Розгромлені скриті опорні пункти ВСУ в Курській області». Серйозно? Це ж Харківська область і в травні. Але до біса ці подробиці, їм методичку відпрацювати треба. А тут ще, почекайте, ваш улюблений апті видав ще одне апчхі, що, виявляється, був план капкан захопити ще й частину Білгородщини. Кроме Курской планировалось захватить еще часть Белгородской области, но у них расчет был такой, что их молниеносное наступление, что оно уже не будет остановлено. Мне кажется, или там стали понимать, что им крупно повезло, ведь площадь зоны, куда зашли украинские санитары, могла быть шире, длина длиннее, а глубина глубже. Рубрика «Гранатомет и трахтомат». На армії 2024 показали шпіона. Шпіон, вийди вон. Вилазь, короче, з каменя. Серйозно, вони вмонтували камеру в каменюку. Оце вартує 5 мільйонів. Раптом що? Оце використовували британські агенти ще на початку нульових. Ну але яка країна, такі і шпіони. Вот этот камінь з диркой показали для кадирки, щоб знав, куди піхати. Ну, камери. Він саме дороги інспектує. Хорошо похудівший Кадира в спортивному костюмі з надписью «Ахмат» і волком на позі. Але є дещо крутіше. Цілий орел глядіть же жде. Цей мальчик в трусиках, в полон здався, символ всієї Росії. В одному фото потаскані труселя, затерті-подерті, але з орлом. І да, на дупу натягнули, в дупі вони і мали. І прапор цей російський, і Російку свою всю. Серйозно.